Не переведуться у нас пройди світи, допоки люди не перестануть коїти необдумано або ж читати застереження. До Зборівського відділення поліції звернулася із заявою вчителька СМТ Залісті, похилого віку жінка, про те, що до неї зателефонувала невідома особа, сказала їй, що її син знаходиться в поліції. І для цього, щоб його визволити, так як з даної ситуації, потрібно перерахувати кошти на певний рахунок. Як він мені то сказав, як ви дайте трубку синові. І він сказав: ма, мам, я в поліції, робіть то, що вони скажуть. Як він сказав, що він такий побитий, бо там вони билися, ну що то, він не бився, але почали битись, то і він може бився. І кинув того якогось студента, знаєш, мішок, я кажу, ззаду. І взяв, кинув, і розбив там двох і ще щось. Ну, в общем, все побив. Порахував і сказав мені. Кажу, скільки платити? 14 тисяч. Це де ж буде, скільки грошей? Шукайте, де хочете, за 3 години, щоб гроші мені просили. Жертва афери, не роздумуючи, половину суми зібрала в домівці, решту позичила у сусідки та поспішила до банкомату. Він мені адрес дав, все, я ждала в міліції, в мене все є записано. Приватбанк, номер такий, по такому-то вислати. Зразу прийшла додому, подзвонила йому, що я гроші занесла. І все. Не зателефонувала жінка й до сина, аби хоч спитати, де він. Це було четвер, п'ятницю син не дзвонив, в суботу дзвонив. Мамо, як ваше здоров'я? Я перед цим фора дуже була. Кажу, нормально. А ти як? Нормально. Кажу, як нормально? А він каже, нормально, нічого, що таке? Те ж тебе побили. Хто мене побив? Як результат, втрачені кошти та відкрите кримінальне провадження згідно статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Звертаючись до всіх жителів, хочу зараз застерегти і бути просто пильними, не реагувати на подібні дзвінки. Оскільки поступають такі дзвінки, зразу звертатись до своїх родичів, перш за все зателефонувати, що з ними, якщо є телефон контактний. Якщо ні, звернутися в найближче відділення поліції або зателефонувати на лінію 102, щоб попередити такі факти.